Зробити рівень культури Івано-Франківська кращим та якіснішим, а також напрацювати культурну стратегію Івано-Франківська. Саме це мало на меті учасники круглого столу, ініціатором якого виступив Інститут розвитку міста «Новий Івано-Франківськ». Олег Головинський каже, наразі потрібно зібрати багато ідей та думок прикарпатців і реалізувати їх в культурній стратегії розвитку столиці Прикарпаття. А потім, завдяки допомозі як влади, так і громадськості, розпочати реалізацію. Я думаю, що в місті вже визріла та ситуація, коли це можливо якось об'єднати і все-таки спробувати прорухати оцю галузь культури до того, щоб створити дійсно таке, як проголосив у своїй недавній програмній статті народний депутат Олександр Шевченко, як місто талантів. Учасники круглого столу переконані, потрібно об'єднуватись та робити місто кращим, а ще не забувати про співпрацю з іншими містами та наповнювати Івано-Франківськ цікавими та культурними проектами. Звичайно, хотілося, щоб десь в якихось моментах там 3-4 спільноти об'єдналися і поставили більш глобальну мету. Хотілося б, щоб ця мета стосувалася відповідно нашого міста. Щоб воно не просто існувало як об'єкт, допустимо, візуальний. Групи якихось там самітників і одиників, які ви пропонували культурну альтернативу, вони не врятують місто від того, що воно нагло перетворюється на населений пункт. Так, якби. І ну, мусимо якби, тепер чекати якогось покоління, яке б, в якому були б не лише митці, скажімо так, і не лише культурні транслятори, а були б і бізнесмени, і адміністратори, і політичні лідери, і громадські активісти. Тобто місто потребує комплексної команди, яка б, ну, так умовно кажучи, перекрила б цілу низку проблем. Наразі це перший круглий стіл, на якому обговорювали та працювали у напрямку розробки культурної стратегії Івано-Франківська. Проте організатори кажуть, схожі зустрічі відбуватимуться і надалі. Ольга Гриців, Андрій Васьків, новини телеканал РАІ.